Чи споживаєте ви дикорослі гриби? Ну, взагалі-то я дуже люблю білі гриби, але зараз у зв'язку з вагітністю я не споживаю навіть шампіньйони. Але гадаю, що скоро буду споживати. А де на Черкащині грибні місця? Де збираєте? Під Чигирином дуже багато грибних місць. Ну, мабуть, це все, що я знаю. Ну, так в лісі, звичайно, можна знайти. Такі. Але найбільше всього під Чигирином. А що готуєте з білих грибів? Ну, білий гриб важко зіпсувати, мабуть. Тушковані дуже смачні, з картоплею. Да. Які, де берете? Ну, зазвичай ми їдемо до моєї бабусі, і вона знає дуже-дуже багато, і з Венегородський район. Там якби бабуся вже не один рік прожила, тобто вже знаємо, які збирати, які ні. Вам бабуся вже назбирає, приготує, чи ви самі ходите? Ми ходимо з нею, збираємо, але якщо я сумніваюся, то я в неї запитую. А взагалі є такий простий спосіб перевірити, чи є погані гриби в каструлі вже, да? Ми вже збираємося варити. Треба вкинути цілу цибулину. Якщо вона синіє, значить там є якісь гриби, які не можна вживати, і краще всі гриби викинути, тому що при проварці вони вже всі перемішуються, і тоді можна отруїтися. Звісно, класне, біле класне. Класифицировать, какие я люблю, да? Опята неплохие, маслята. Ну, только закатанные, когда маринованные они. Вот опята классные, жареные. Маринованные не сильно, а вот жареные классные. Белый гриб универсальный, это запомните. Он классный в жарке, как мясо практически. И как маринованный отличный. А скажите, будь ласка, да, на Черкащине грибные места? Чи в цьому році вже відкрили сезон? Конечно. Дожди прошли, грибы, белые сейчас. Полно. Там, смотря какой гриб и какая область, да? Там, где больше сырости, там в основном водятся грибы. А вы да сбираете? Да я вообще не собираю грибы. Вы только есте, да? Да. А кто же для вас сбирает грибы? Вы так гарно рассказывали, какие грибы, какие смачные. Я просто повар. Я просто повар. Вот, и немножко занимаюсь грибами. Нет, только те, которые я более-менее знаю, как бы уже. Ну, собирали, ездили на выходных белый гриб. Это уже известно, все, поэтому мы его едим без проблем. А где собирали, еще багато? Мы ездили вот в сторону Чигирина с друзьями. Много. Если знать места, то их всегда найдется, и желание. Вы нам места не расскажете, грибни. Ну, честно говоря, я была сопровождающим более. Человек знает места, в сторону Чигирина, там леса много. Ну, можно найти все. А что готовила с белых грибов? Готовила суп. И потом также жарила с луком. Поэтому у меня семья любит все суп. И грибочки вообще, блинчики делаем, налистнички с грибами. Все, грибы везде уходят.